Генерація файлів. У модулі PriceMaster є вбудований генератор файлів, який дозволяє генерувати файли прайс-листів та фідів даних у форматах Excel, CSV, XML. Генератор файлів створює файли на основі заданого користувачем шаблону та дозволяє створювати прайс-листи та фіди даних практично будь-якої структури. Таким чином, ви можете створювати файли практично для будь-яких торгових майданчиків і маркетплейсів. Генерація файлу відбувається під час завантаження прайс-листа. У налаштуваннях генерації файлів ви можете вибрати, які саме файли необхідно згенерувати для кожного прайс-листа. У подальших прикладах ми розглянемо створення шаблонів і генерацію файлів кожного формату окремо, оскільки створення шаблонів кожного формату відбувається по-різному. Перед налаштуванням генерації необхідно провести розмітку прайс-листа, інакше генерація файлів буде неможлива. Ми будемо використовувати прайс-лист, джерелом якого є власний інтернет-магазин. Для цього зайдемо на вкладку з постачальниками та створимо у будь-якого постачальника новий прайс-лист із джерелом «Магазин». Відкриємо створений прайс-лист, перейдемо в налаштування вивантаження з магазину та виберемо дані, які потрібно вивантажити в таблицю. Після цього перезавантажимо прайс-лист. Як бачимо, колонки в прайс-листі вже розмічені, так як при розвантаженні з магазину система автоматично розмічує прайс-лист. Далі розберемося зі створенням шаблонів для створення файлів. Натискаємо на кнопку «Створити шаблон» та вибираємо необхідний формат, у даному випадку Excel. Далі даємо ім'я шаблону, який буде відображатися в списку шаблонів. Далі нам потрібно вказати папку, в яку буде зберігатися згенерований файл. Ви можете ввести будь-який шлях. Початкова папка вашого шляху буде створена головною директорією вашого сайту. Далі вводимо ім'я файлу. Таким чином, при цих налаштуваннях посилання на файл виглядатиме так. Натискаємо кнопку «Додати», після чого шаблон буде створено та з'явиться у списку шаблонів. При наведенні на рядок із шаблоном з'явиться меню, в якому можна відредагувати дані, скопіювати посилання на файл і одразу перейти за посиланням на файл. І так приступимо до налаштування шаблону у форматі Excel. Розгорнемо налаштування шаблону та завантажуємо стандартний файл шаблону Excel до себе на комп'ютер. Відкриємо файл у програмі Excel. Файл шаблону складається із 3 блоків – заголовок, категорія та товар. Всі ці блоки знаходяться серед спеціальних рядків, що обрамляють. Ці рядки необхідні для того, щоб система розуміла, де починається і закінчується кожен блок. Якщо вам не потрібен будь-який блок у прайс-листі, ви можете видалити всю інформацію між рядками рядків цього блоку, але не видаляйте самі рядки, що обрамляють. І так, заголовок буде розташований у верхній частині прайс-листа і містить загальну інформацію про прайс-лист. Категорія – це блок над групою товарів, під яким будуть розміщені товари категорії. Товар – блок, що містить інформацію про товар. Кожен блок можна стилізувати і додавати до нього інформацію на власний розсуд. Щоб додати інформацію з прайс-листа до шаблону, необхідно використовувати змінні, які розташовані в бічній панелі на вкладці «Генерація файлів». Панель розгортається та згортається при наведенні на неї мишкою. Для зручності використання ви можете закріпити панель зі змінними, натиснувши кнопку «Закріпити» у верхньому лівому кутку панелі.
Змінні доступні всіма мовами вашого інтернет-магазину. Таким чином, ви можете створювати прайс-листи та фіди даних різними мовами. При натисканні на будь-який рядок зі змінною, його буде скопійовано в буфер обміну. І так приступимо до налаштування та наповнення шаблону. Почнемо із заголовка прайс-листа. Наприклад, додамо в заголовок рядок з назвою інтернет-магазину. Створюємо новий рядок у блоці із заголовком. При необхідності стилізуємо її, пишемо будь-який текст, потім вставляємо в будь-яке місце змінну відповідну за назву магазину, в даному прикладі англійською мовою. Тепер налаштуємо блок заголовка категорії. У самий верхній рядок вставимо змінну категорію англійською мовою, що відповідає за назву категорії, і для прикладу змінимо стилі даного блоку. Далі перейдемо до налаштування блоку із даними про товар. Вставимо назву товару англійською в першу колонку, в другій колонці у нас вже стоїть змінна відповідальна за ціну товару. У третій колонці також стоїть змінна, яка відповідає за головне зображення товару. Ви можете змінювати розміри зображення, просто змінюючи висоту та ширину комірки. І так ми зробили просте налаштування шаблону, тепер потрібно зберегти файл і завантажити його назад у модуль. Для цього досить просто перетягнути файл у область завантаження. Тепер згенеруємо файл прайс-листа за налаштованим шаблоном. Для цього натискаємо на кнопку «Генерація». Після завершення генерації на вкладці з результатом з'явиться кнопка для прямого завантаження файлу. Завантажуємо файл та дивимося результат. Як бачимо, файл згенерований згідно з налаштованим шаблоном. Далі розглянемо варіант, коли нам потрібно додати в прайс-лист нову колонку. Наприклад, додамо колонку з артикулом товару в першу колонку. Відкриємо наш шаблон і додамо нову колонку на початок. При додаванні нових колонок важливим моментом є формат рядків, що обрамляють. Текст в рядках, що обрамляють, повинен бути написаний в першій колонці. Для зручності Excel можна просто виділити весь рядок і натиснути двічі на кнопку «Об'єднати осередки». Далі стилізуємо усі блоки. Додаємо змінну відповідну за артикул товару в нову колонку. Наприклад, замінимо логотип в заголовку прайс-листа і приберемо зображення товару із прайс-листа. Зберігаємо файл і завантажуємо його у модуль. Натискаємо на кнопку «Генерація» та чекаємо завершення процесу. Завантажуємо згенерований файл та дивимося результат.
Як бачимо, нова колонка з артикулом товару додана, логотип замінений і зображення товару прибрано. Тепер розглянемо випадок, коли у нас є товари з опціями. Для цього прикладу відкриємо інший прайс-лист, в якому є опції товару. Як бачимо, в цьому прайс-листі є два товари, у яких є опції розміру пам'яті пристрою, а інші товари без опцій. Спочатку згенеруємо файл для цього прайс-листа без опцій. Як бачимо, файл згенерований за створеним нами раніше шаблоном. Тепер приступимо до додавання опцій у прайс-лист. Так як у кожної опції є своя ціна і опцій товару може бути кілька, то в прайс-листі для кожної опції буде згенерована свій рядок. Генератор файлів влаштований таким чином, що якщо ви поміщаєте в комірку змінну, у якої може бути кілька значень, то для кожного значення буде згенерований свій рядок. Для розуміння ми робитимемо все поетапно і дивитися на результат. Відкриємо наш шаблон і в комірку з ціною товару додамо змінну відповідну ціну товару з урахуванням опцій. Збережемо, завантажимо, згенеруємо та подивимося на результат. Як бачимо, ціна опції додана в прайс-лист. Для товарів, які не мають опцій, модуль автоматично підставляє поточну ціну товару. Тепер у нас з'явилася проблема. Всі назви товарів з опціями однакові і незрозуміло, який розмір пам'яті у кожного товару. Щоб вирішити цю проблему, додамо до назви товару змінні, які відповідають за назву та значення опції. Обрамляємо їх у дужки і поставимо дефіс між назвою опції та її значенням. Далі згенеруємо файл та подивимося на результат. Тепер у кожного товару з опціями в назві вказано опцію та її значення. Але тепер є інша проблема. У товарів без опцій у назві з'явилися дужки та дефіс. Для вирішення таких проблем в генераторі є спосіб додавання тексту в змінну, який буде відображатися тільки якщо змінна не порожня. Щоб додати такий текст до змінної, необхідно вводити його у фігурних дужках усередині змінної, після або перед символом тильди, в залежності від того, де ви хочете, щоб цей текст відображався перед змінною або після. У нашому випадку таким текстом є дужка, що відкриває і закриває, і дефіс. Для того, щоб було краще видно, збільшимо масштаб. Приберемо раніше додані дужки та дефіс і додамо їх у фігурних дужках усередину змінної. Тепер згенеруємо та подивимося, що у нас вийшло. Як бачимо, тепер дужки та дефіс відображаються лише у товарів із опціями. Далі додамо ще одну змінну до нашого прайс-листу, яка відповідає за статус наявності товару на складі.
Подивимося результат генерації. Як бачимо, тепер у нас є статус наявності товару на складі. Ми додали цю колонку для того, щоб показати ще одну можливість генератора файлів, а саме заміну значень. Іноді бувають випадки, коли до прайс-листу потрібно додати значення, які відрізняються від стандартних значень OpenCard. У цьому випадку можна скористатися функцією заміни значень. Для прикладу, ми хочемо, щоб значення наявності товару були відображені як «доступний» і «недоступний». Для цього в налаштуваннях генерації файлів перейдемо у вкладку «Заміна значень» і додамо 2 рядки з умовами заміни. Кожен рядок складається з 3 полів. Перше поле – це змінна, яку ми хочемо замінити. Друге – це значення, яке ми хочемо замінити. І третє – це значення, на яке ми хочемо замінити значення з другого поля. І так заповнимо поля та згенеруємо файл. Як бачимо, тепер значення замінені на ті, які ми вказали в умовах заміни. У всіх прикладах ми використовували тільки змінні з панелі змінних, але в генераторі файлів є можливість додавання значень прямо з прайс-листу. Щоб це зробити, необхідно замість змінної вставити посилання на будь-яку з колонок прайс-листа. Наприклад, у нас у прайс-листі є колонка з акційною ціною, і ми хочемо додати цю колонку в згенерований прайс-лист. Для цього копіюємо посилання на колонку з акційною ціною та вставляємо її в наш шаблон. Генеруємо і дивимося результат. Як бачимо, тепер у нас є колонка з акційною ціною, яка додана за допомогою посилання на колонку з прайс-листа. Ну і насамкінець додамо фотографії товарів у прайс-лист і знову згенеруємо файл. У результаті ми розібрали всі основні можливості генератора файлів у форматі Excel. Як бачимо, генератор файлів можна дуже гнучко налаштувати під свої потреби та створювати файли Excel практично будь-якої структури. Тепер розберемо налаштування шаблону для створення файлу XML. Спершу створюємо новий шаблон. Вибираємо формат XML, даємо назву шаблону, вводимо шлях до папки для згенерованого файлу і даємо назву для згенерованого файлу. У нашому випадку шлях до файлу виглядатиме таким чином. Натискаємо кнопку «Додати» і новий шаблон з'являється у списку шаблонів. Розгортаємо створений нами шаблон і ми побачимо редактор XML. У більшості випадків, коли вам потрібно скласти XML-файл для якогось маркетплейсу, вам досить просто скопіювати шаблон з документації маркетплейсу, вставити його в редактор і заповнити шаблон змінними. Але для розуміння ми спочатку розберемося в структурі файлів XML. Ми будемо поетапно складати шаблон і дивитися результат генерації. Насамперед нам потрібно вказати версію XML та кодування файлу. Це робиться за допомогою такого рядка на самому початку файлу. Далі створимо кореневий елемент з ім'ям shop, в який далі вставлятимемо всі інші елементи, в яких буде міститися інформація про інтернет-магазин, категорії, товари, валюти і так далі. XML-файл складається з елементів, кожен елемент складається з тегів, що відкриває і закриває. Ви можете вставляти текст або інші елементи між тегами.
Тепер у кореневий елемент Shop вставимо елемент з назвою Products, до якого вставлятимемо елементи з інформацією про товари. І відразу створимо елемент Product, в який вставлятимемо інформацію про кожен товар. Усі теги можуть містити атрибути. Атрибути пишуться всередині тега, що відкриває. Кожен атрибут складається з імені та значення. Ім'я та значення атрибуту поділяються знаком рівно. Значення атрибутів полягають у лапки. Атрибутів в одного тега може бути кілька, і вони поділяються пробілом. Для прикладу, додамо елементу Product атрибут з назвою ID і надамо йому значення змінної товару, що відповідає за артикул. Тепер для прикладу згенеруємо файл та подивимося на результат. Як бачимо, тепер усередині кореневого тега Products згенерувалися елементи Product з атрибутом ID для кожного товару нашого прайс-листа. І значення атрибута ID підставилися артикули товарів. Далі в елемент Product вставимо елемент, що відповідає за назву товару. І назвемо цей елемент Name. І між тегами елемента Name вставимо змінну відповідну назву товару англійською мовою. Згенеруємо файл. Як бачимо, тепер у кожного елемента Product є елемент Name з назвою товару. Тепер, щоб зрозуміти одну особливість генератора, ми видалимо раніше доданий атрибут ID і згенеруємо файл. Як бачимо, тепер усі елементи з іменами товарів додалися всередину одного елемента Product. Це сталося через те, що генератор не зміг зрозуміти, який елемент потрібно вважати окремим товаром. Генератор влаштований таким чином, що він дублює елементи, у яких є унікальні значення в атрибутах або в тексті елемента. І так як в цьому випадку елемент Product не мав унікальних значень, генератор вирішив, що всі елементи з назвами товарів належать одному товару. Але іноді бувають випадки, коли необхідно додати елемент, який повинен дублюватися, але без атрибутів і тексту всередині. Для цього у шаблоні можна використовувати спеціальні імена атрибутів, які генератор врахує при дублюванні елементів, але не вставлятиме їх у атрибути згенерованого файлу. Такими іменами є Invisible, False, Inv, No, Hidden, Hide. Всі ці імена несуть однаковий зміст, і генератор їх сприйматиме однаково. Їх можна використовувати у будь-якому місці шаблону. Така кількість імен зроблена для зручності запам'ятовування. Для прикладу, додамо атрибут з ім'ям Invisible в елемент Product і в значенні цього атрибуту вкажемо значення змінної товару, що відповідає за артикул. Згенеруємо файл. Як бачимо, тепер файл згенерований правильно, всі імена товарів додалися до окремих елементів Product, і елементи Product не мають атрибутів. Далі додамо трохи загальної інформації про магазин елемент Shop. Насамперед додамо елемент Name, в який вставимо змінну відповідну за назву магазину. Далі додамо елемент URL, в який вставимо змінну, що відповідає за посилання на наш інтернет-магазин. Після цього додамо елемент Date, в який вставимо змінну відповідну за дату генерації файлу. Згенеруємо файл. Як бачимо, у згенерованому файлі інформація додана успішно. Тепер додамо інформацію про категорії товарів до нашого XML файлу. До елементу Shop
Додамо елемент Categories, у який вставлятимемо елементи з інформацією про категорії товарів обраного прайс-листа. І всередині елемента Categories створимо елемент Category, у який вставлятимемо інформацію про кожну категорію. Додамо атрибут ID і в значенні цього атрибуту вкажемо змінну відповідну за ідентифікатори всіх категорій даного прайс-листа. У значення елемента Category вставимо змінну відповідну назви всіх категорій даного прайс-листа. Згенеруємо файл. Як бачимо, тепер у нас в елементі Shop є елемент Categories, до якого додані елементи Category з атрибутом ID і значенням назви категорій. Тепер додамо інформацію про валюти. У елемент Shop додамо елемент Currencies, у який вставлятимемо елементи з інформацією про валюти. Всередині елемента Currencies створимо елемент Currency, у який вставлятимемо інформацію про кожну валюту. В елемент Currency додамо атрибут ID і значення цього атрибута вставимо змінну відповідну за коди валют. І значення цього елемента додамо змінну відповідає за курс валют. Згенеруємо файл. Тепер в елементі Shop є основна інформація про каталог вашого інтернет-магазину. Далі продовжимо наповнення даних про товарні позиції. Додамо в елемент Product атрибут Available і значення цього атрибута вставимо змінну відповідає за статус наявності товару складі. Згенеруємо файл. Як бачимо, атрибут Available доданий і має статуси In Stock та Out of Stock, але зазвичай у маркетплейсах використовуються статуси True та False. Щоб це виправити, перейдемо в заміну значень і додамо два рядки з умовами заміни. І згенеруємо файл знову. Як бачимо, статуси успішно замінилися на True та False. Далі додамо елемент Product, елемент Price і вставимо змінну з ціною товару. Далі додамо елемент Currency ID із змінною коду валюти. Потім додамо елемент Category ID і вставимо змінну категорію товару, що відповідає за ідентифікатор. Потім додамо елемент Vendor і вставимо змінну відповідну виробника товару. Потім додамо елемент Stock Quantity та вставляємо змінну наявність товару на складі. Генеруємо файл. Як бачимо, всі дані додані успішно. Тепер додамо зображення товару. Створимо елемент Picture і вставимо змінну відповідну посилання на зображення товару. Згенеруємо. Зображення додано. Далі додамо характеристики товару. Створимо елемент Param. Елементу Param додамо атрибут Name і значення цього атрибута вставимо змінну відповідну назву характеристики. У значення елемента Param вставимо змінну відповідну значення характеристики. Згенеруємо файл. Як бачимо, всі характеристики товару додані успішно. Тепер додамо опис товару. Створимо елемент Description і значення цього елемента вставимо змінну відповідає за опис товару. За специфікацією XML, якщо текст містить спецсимволи, такі значення потрібно обрамляти в спеціальні теги CData.
Так як у нас опис у форматі HTML і там з більшою ймовірністю будуть спецсимволи, то окреслимо опис у теги «Цидата». Згенеруємо файл. Як бачимо, описи додані. Далі розглянемо кілька прикладів додавання значень іншими мовами. Для цього додамо елемент name.ua та вставимо змінну відповідну за назву товару українською мовою. І додамо елемент description.ua і вставимо змінну відповідну за опис товару українською мовою. Згенеруємо файл. Як бачимо, тепер у згенерованому файлі є назви та описи товарів українською мовою. І так ми розібрали всі основні моменти створення файлів у форматі XML. Далі буде короткий приклад, у якому ми візьмемо готовий шаблон у форматі YML і додамо до нього змінні. Формат YML – це один з різновидів XML-файлів, розшифровується як Yandex Market Language. Цей формат створений якраз для завантаження товарів. Його використовують багато маркетплейсів для імпорту та експорту товарів. І так вставимо шаблон у редактор. Видаляємо зайві елементи, що дублюються. Далі заповнюємо всі елементи відповідними змінними. Генеруємо файл. Як бачимо, файл успішно згенерований, і в ньому є всі необхідні дані, які відповідають формату YML. Таким чином, ви можете легко та швидко створювати XML-файли для завантаження товарів на будь-які маркетплейси, створювати фіди для реклами та багато іншого. Генератор дозволяє створювати файли практично будь-якої складності та структури. Це займає лише кілька хвилин, і для цього не потрібно знати програмування. Тепер перейдемо до налаштування шаблону для створення файлів у форматі CSV. Формат CSV – це текстовий формат зберігання табличних даних і розшифровується як Comma Separated Values – значення, розділені комами. У форматі CSV проста структура та налаштування шаблону теж проста. І так перейдемо до налаштування шаблону. Створимо новий шаблон. Виберемо формат CSV. Дамо назву шаблону. Введемо шлях до папки для згенерованого файлу і дамо назву для згенерованого файлу. При даних параметрах шлях до файлу на вашому сервері буде виглядати так. Далі натиснемо кнопку «Додати» і новий шаблон з'явиться у списку шаблонів. Розгортаємо створений нами шаблон і ми побачимо редактор CSV. Так як формат CSV простий за своєю структурою, то нам потрібно лише додати необхідну кількість стовпців і заповнити їх змінними. Натискаємо кнопку «Додати колонку» і в редактор додається новий рядок. У рядку міститься два значення. Перше – це назва колонки, а друге – це значення колонки. Значення колонки ми будемо вставляти необхідні нам змінні. Додамо колонку з назвою товару, і значення цієї колонки вставимо змінну, відповідає за назву товару англійською мовою.
Далі додамо колонку з наявністю товару на складі та в значення вставимо змінну наявності товару. Далі додамо колонку з ціною товару і значення вставимо змінну з ціною товару. Згенеруємо файл. Після генерації результат відкриється у вбудованому браузері. Як бачимо, всі дані успішно додані до файлу. Файли CSV також можна відкривати в програмі Excel. Завантажуємо файл, що згенерував, і відкриємо його в Excel. Як бачимо, всі дані, додані у файл, відображаються коректно. У результаті ми розібрали всі основні моменти налаштування шаблону для створення файлів у форматі CSV.